Доброго дня, малята! Добрий день, дорослі! Вас вітає програма «Кошик творчих ідей». Сьогодні в студії Остапчик і Алла Юріна. Малята, як завжди, у нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо ліпити квіточки. Так, ми будемо створювати квіточки. А з чого ми ж це все будемо робити? Давайте зараз переглянемо, які матеріали нам приготував кошик. Так, а що ж нам кошик приготував? Ножиці, олівець, пензлик, клей. Це не клей, це скотч. Але він виконує у нас сьогодні функцію клею. Клею. Малята, двосторонній скотч. Скотч на дві сторони, який клеїть. Так, і ще що? Ось ціла гора в мене. Кольоровий папір. Так, кольоровий папір. Але бажано, малята, щоб він був цупкий, такий тверденький кольоровий папір або краще кольоровий картон. Отож, що ми починаємо? Починаємо з того, що нам потрібно тло. Остап, на якому фоні ти будеш робити? На жовтому. На жовтому. Я собі візьму темно-зелений. Ось таке тло. Ось таке тло. Ось таке невеличке. І у нас буде розміщуватись ось тут квітка. З яких частин квітка складається? Квіточка, стебло і листочки. Так, квіточка, стебло і листочки. Як ти вважаєш, який колір має квітка тюльпан? Червоний з жовтим. Червоний з жовтим, так? А стебло якого кольору? Зеленого. А листочки? Також зеленого. Також зеленого, але різних відтінків зеленого. Ми візьмемо, малята, подивіться, от у нас є декілька відтінків зеленого. Є темно-зелений, є салатовий і є просто такий зелений, яскравий, такий подібний до зеленки, тою, що вавки мажуть, правда? О, ось такі кольори. А тюльпан? Тюльпан може бути рожевий, зелений, синій, червоний. На сьогодні є така велика різновидність тюльпанів, що вони можуть бути будь-якого кольору. Тюльпани – це улюблені квіти українців. Ранньої весни крізь землю пробиваються їхні гострі листочки, а коли теплішає, тюльпани випускають бутони. Квітки у них бувають різні – красивої форми, інколи гострі, а інколи схожі на сердечка. Є дуже багато сортів тюльпанів, навіть чорні зі рваними оксамитовими пелюстками. Довгий час існувало повір'я про те, що бутон жовтого тюльпана містить у собі сильну енергію. І той, хто зможе відкрити його, стане щасливим. Однак, людини, яка була б здатною відкрити цей ніжний бутон, що тримався на тонкій зеленій ніжці, не знайшлося. Але одного разу на цей схил прийшла погуляти мати з маленьким сином. Хлопчик вперше побачив красиву квітку і побіг до неї, бажаючи розгледіти дивовижну і прекрасну рослину ближче. Коли хлопчик наблизився до тюльпана, його обличчя проминилося усмішкою, а схилом лунало ехо, що повторювало дзвінкий дитячий сміх. І сталося диво. Тюльпан розкрився, немовби радіючи щирій радості. І дитячий сміх зробив те, чого не могла зробити ніяка інша земна сила. Є в мене найкраще у світі батуся, за неї до тебе чисто молюся. Молюся Остапу, молюся сонику, до тебе ріденько і сусонику. Благаю до тебе дивними словами, опіки любові для любої мами. Пошли не скарби, а щастя і долю, щоб її медали без смутку і болю. Рятуй від недуги, матусеньку милу. Даруй здоров'я, рукам подай силу. Щоб вивела діток освітлені у люди, щоб ними пишала, раділа усюди. За це я складаю молитві долоні, до тебе, цариця, на сонечки втро.
Яскравість барв, витонченість форми і простота обробки зробили тюльпан однією з найулюбленіших садових квітів. Тюльпани висаджують у квітниках і бордюрах, під деревами і на альпійських гірках, оформляють ними балкони і садять у вазонах на вулицях. Велика розмаїтість сучасних сортів може задовольнити найвибагливіші смаки квітникарів. Перші сказання та пісні про тюльпани зустрічаємо в Персії. Там ця квітка мала назву дюльбаш – турецька чалма, від якої згодом пішло слово тюрбан. Він був оспіваний багатьма персидськими поетами і особливо знаменитим Гафізою, який говорить, що з принадністю тюльпана не можуть зрівнятися ні ніжні рухи кипариса, ні навіть сама троянда. А ще з більшою любов'ю пошанований тюльпан на сході, у турків, дружини яких розводили його у великих кількостях, в сиралях, де багатьом з них, мабуть, він нагадував їх дитинство, батьківщину або загублену свободу. У сиралях щорічно відбувалося чудове свято тюльпанів, яке відвідував і султан. У Західну Європу тюльпан потрапив 1559 року з Туреччини. Серед прихильників цих квітів були Рішельє, Вольтер, австрійський імператор Франц ІІ і особливо французький король Людовик XVIII, який міг годинами милуватись строкатістю і різнобарністю квітів багатої королівської колекції тюльпанів. Певний час у Версалі були навіть тюльпанові свята, на яких збиралися всі знамениті садівники, які змагалися, демонструючи свої новинки. За кращі екземпляри вручали навіть коштовні призи. Нідерландці вважають тюльпан національною квіткою. Вперше в цій країні висадили цибулину цієї квітки в 16 столітті. Торгівля тюльпанами тоді розквітла, мала свій золотий вік. Яскравий факт. За виведення чорно-лілового тюльпана садівник міста Гаарлеме отримав премію 1 мільйон гульденів золота. Тюльпани в Нідерландах досі займають особливе місце. Плантації квітів тягнуться уздовж всього Голландського узбережжя – від Катвейку до Ден-Хелдер. У квітні і травні весь цей район покритий кольоровим килимом площею більш ніж 17,5 тисяч гектарів. Спочатку нам потрібно намалювати тюльпана на кольоровому папіру, на кольоровому картоні. І на ось цьому кольоровому картоні його вирізати саме з цього картону. Малюємо тюльпанчик, квітку тюльпанчик. І зараз нам потрібно ще одного такого самого тюльпанчика, тільки трішечки меншого, вирізати. Для цього я беру ось такий папір, обвожу тюльпана. Але вирізати нам потрібно меншого тюльпана. Тому я відмежовую десь, малюю такого самого тюльпанчика, тільки трішечки меншого. О, ось такого. Другу квіточку ми вирізаємо трішечки меншу за попередню. Я. Трішечку меншу. І зараз буду вирізати таку саму остапчик. У нас буде ще одна квіточка, третя. Вона буде жовтого кольору і вона буде ще менша, як рожева. Що мені потрібно зробити? Аркуш паперу, прикласти рожевий і обвести його. Я обвела цього тюльпана і зараз мені потрібно вирізати ще одного тюльпана, але трішки меншого за попередній.
При даному завданні ми не дуже економимо папір, ну, але воно того варте. І в нас вийшло три квіточки. Червона, рожева і жовта. І зараз буду вирізати жовту. Квіточки ми вже фактично вирізали, саме суцвіття. І зараз нам потрібно вирізати стебло та листочки. Які в тюльпана листочки, коротенькі чи довгі? Тюльпани довгі листки. І якщо це довгі листки тюльпана, то нам потрібно вирізати з отакого аркуша довгий трикутничок. Довгий трикутничок або довгий такий загострений овальчик. Спочатку беремо олівцем, малюємо. Так, вирізаю. Тепер беру ось так, прикладаю і відмірюю ось цей. Вирізаю менший, не по лінії, а трішки відступаю. І ще один. Також вирізаю не по лінії, а трішки менший. І виходить у мене ось таких три листки. Один, два і три. Ось таких три листочки. І таких листочків нам потрібно два. Тобто з одного боку від стебла і з другого боку зі стебла. Тому я вирізаю ще один комплект. Приклеювати на картон. Так, але приклеювати ми будемо не за допомогою клею, а за допомогою скотча. Ми вже спочатку програми говорили, що нам потрібен двосторонній скотч. Двосторонній. І шматок ось такого товстого картону. Для чого він потрібний? Нам приклеювати. Так, нам, тому що у нас буде об'ємне приклеювання на відстані. У нас будуть пружиночки, які будуть перекладати деталі між собою. Пружинка буде складатися зі шматка звичайного грубого картону і зі клею. Зі скотча. Зі скотча. І зі скотча. Що ми робимо? Нам потрібно нарізати на невеличкі шматочки картон і обклеїти його чим? Скотчем. Дивіться, як це виглядає. Тюльпани ростуть, вони пахнуть, чарують красою, а над ними мохнаті і бджоли гудуть, вранці квіти проснуться з росою, мама лагідно їх поливатиме вдень, ці тюльпани для неї як діти, і не знайдеш у світі таких ти пісень, де матуся вирощує квіти. Тюльпани рожеві, тюльпани червоні, які ви красиві, коли ви на дворі. Вас сила від сонця, краса є від Бога, яка з вами гарна до мами дорога. О, тепер приклею на оцей тюльпанчик, на серединку. Приклею. І тепер цей тюльпанчик на цей тюльпанчик. Так, почекай, не спіши, рівненько треба. Так. О, приклеїв?
О, молодець. А за день мама змориться від своїх справ, вона йтиме скоріш у садочок, де тюльпани яскраво ростуть серед трав, там для мами. Так віски клеїться палець. І коли ти до мами у гості йдеш, вона рада тобі більш. Тепер нам потрібні довгі шматки картону і скотча, тому що ми будемо приклеювати листочки. У нас вийшов тюльпанчик і листочок. Ще нам потрібен один такий листочок. Уже деталі у нас готові. Це що? Квіточка. І листочки. І ще нам потрібен стебло. Нам потрібне стебло. Так, і це все нам потрібно приклеїти. І клеїти ми це все будемо також за допомогою скотча і шматочків товстенького картона. І ось так беремо. Ось у нас вже готова пружинка. Ми приклеїмо. Ось іде квіточку, ось таким чином. Тепер стебло. Стебло нам також потрібно приклеїти на пружинці, щоб воно було трішечки об'ємне. Ми його клеїмо з двох боків, з одного і з другого боку. Для цього нам потрібен дуже вузенькі шматочки картону і скотча. Ось такі тюльпанчики в нас виросли. Так, малята, бажаємо вам таких ж самих творчих успіхів. Переглядайте завжди нашу програму «Кошик творчих ідей», тому що у кошика творчих ідей завжди дуже багато цікавих, творчих та креативних ідей. Ми вам бажаємо всього найкращого. До побачення. Па-па.